коронавірусом спокійно. Всі пацієнти, які були з підозрою, від'ємний результат обстеження на коронавірус. Скільки таких пацієнтів взагалі було за цей час вже? У нас було троє, всіх в них від'ємний результат. А скільки у вас зараз є обладнаних палат? Є в нас 4 бокси, це на 10 ліжок. Ну і якщо потребує інтенсивної терапії, то є відділення інтенсивної терапії, де є 6 ліжок. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.